Я готувався викладати в семінарії курс по біблійному душоопікунству, десь місяць приблизно готувався до цього. Мав бути тиждень ніби викладання. І дзвонив вранці в семінарії. Вони кажуть, приїжджай, в нас тут все нормально. Десь в 6 ранку приблизно, чи пів шостого, але вже рвалися бомби. Ввечері 23-го ми зібралися з сім'єю, ми отримали повідомлення, що завтра буде війна. І нас попередили і попросили виїхати з Києва. Але моя сім'я, мої діти, ось дружина, вони відмовились, тому що я хотів їх вивезти 23-го ввечері. Вони сказали, що ми залишимося. І так ми вирішили залишитись. І планували залишатись. Але ми зібрали всіх співробітників в перший день війни в мене вдома. Підвали були там. Були обстріли сильні з цього району. Доброворів, ми там живемо, там військове містечко розбомбили тоді. І там були діти в нас, ось, і молоді люди, і старші. Вони попросили, щоб я допоміг їм виїхати, тому ми евакуювали 20 чоловік на другий день війни. Про те, що на нашу країну напали, що вони порушили межі, ось Бог буде карати тих, хто порушує межі. Ті люди прокляті, так Слово Боже говорить. Я йшов купати оцей укріпрайон, і Бог якийсь дав таке слово. Я йшов з лопатою і в цей момент зняв просто свої думки російською мовою. Тому що Трансвітове радіо — це міжнародна організація. І є російське відділення, є білоруське відділення, європейське відділення. Я хотів, щоб мене почули і побачили, де я сьогодні знаходжусь. Ті люди, з якими ми раніше служили разом Богові, ось тому що це величезна організація, ось, і більшість була спрямована на служіння в Росії саме. Тому я хотів, щоб мене там почули. Я ніколи не думав, що російські віруючі зможуть повести себе так, як вони повели себе в цей важкий час для нас. Що вони не просто будуть мовчати, а вони будуть звинувачувати нас в тому, що ми зробили щось погано, і за це потрібно стерти Україну з лиця землі. Тому що я давав багато інтерв'ю до війни, і мене запитували, які у вас стосунки з російськими віруючими. Нормальні? Ну, хороші стосунки, ми спілкувались разом, ми Богу служили разом. І мене запитували, як от вони поведуть. Я думав, що вони матимуть відкриті очі, і вони зрозуміють, що відбувається, але вони не зрозуміли. Або не захотіли. Ця платформа, на якій диявол готував ось це підґрунтя, де було багато гордості, де було багато зверхності по відношенню до інших, що ми особливі, наша мова особлива, інше знецінюється, вони не дотягують до нашого рівня. На превеликий жаль, ми не хотіли цього помічати, але в російських віруючих, як це не сумно визнавати, ця тенденція була набагато раніше війни. Ще навіть і не пахло 13-14 роком, і 2004-м це було. Ось. І тому в Біблії написано, що Бог гордим, він противиться, смиренним дає благодать. Мені здається, що ось ця присутність гордості цього народу, вона стала причиною того, де вони опинили сьогодні. Один із моїх глядачів чи слухачів із Сполучених Штатів Америки написав мені, що ви хочете знати, що хоча б одна людина змінила свій погляд в результаті ваших відео, то я напишу про себе, що це я. Колись існувала така думка, що якби Ісус Христос знав, що заради Його жертви на Христі буде врятований хоча б один грішник, хіба Він не прийшов. Христос знаходився на землі. Він переживав гоніння за те, що він докоряв темряву. Він ще ж не змирявся з темрявою. Він постійно викривав і фарисеїв, і книжників, і первосвящеників. Всіх, хто чинили беззаконня, він викривав. І за це постраждав фактично. Я
дуже люблю свій народ. Я українець, я в четвертому поколінні віруючий. Я залишився в Україні, хоча я був переслідуваний за віру фактично у 80-х роках. Я хочу бути серед свого народу і служити йому. І ось ця війна відкрила для мене, що українці шукають Бога. Вони в переважній більшості своїй, вони не ожорсточились. Їм дуже боляче сьогодні. Ось. Вони перебувають в розпачі, це так, але вони не стали закритими. Люди моляться. Християни різних конфесій кличуть до Бога. Коли ми будемо ми читаємо книгу «Об'явлення», коли Бог посилає кари на людство, яке відкинуло Бога, то вони кусали свої язики, але не кликали до Бога. А Україна молиться. Є хороші речі, є погані речі в будь-якій справі. Погані речі – це те, що ця війна виявила неготовність багатьох служителів залишитися на тих позиціях, на які б вони мали залишитися зі своїм народом. Ми бачимо, що дуже багато служителів залишили свої церкви і виїхали в безпечні місця нечесним шляхом. І це сумно, і це дуже прикро. Багато віруючих, які могли б служити, їх немає сьогодні. Частина нашої команди їздила на схід, залишилися сестри, які служать, брати виїхали. Це дуже прикро. Плюс те, що, наприклад, наша церква, там фактично половина виїхали з нашої церкви. Але вона не зменшилась кількісно. Прийшли інші люди. І багато людей прийшли просто зі світу. І вони повірили під час війни, щиро повірили. І продовжують навертатися до Бога люди. Продовжують шукати Його і хочуть Йому служити. Це позитивно. Це визнання нашої недосконалості. Знаєте, тільки дурні не міняють своєї думки. А розумні люди, коли вони опиняються перед фактами, то вони мають визнати свою недосконалість до цього часу. Тому у нас було багато речей, які ми розуміли неправильно. Ось. І розуміння церкви навіть як структури самої, вона була зовсім іншою до цього часу. Ми були досить такими вузькоспрямованими, зацикленими на собі, на своїх доктринах. А виявляється, що ці доктрини виявилися Фількіною грамотою, ті, на яких ми базувалися і говорили, що хтось так вірить, наприклад, то це ознака духовності людини, а це зовсім не так. Війна і раптом змінила погляди, і ми вже ніби й не брати. Ну ось тут потрібно переглянути тепер наші позиції. Ну, мабуть, нові теми – це те, що про що я говорив в своїх відео. Я ніколи до цього не відносився якось негативно, або не говорив з докорами по відношенню до росіян або до Росії як нації. Я ніколи цього не дозволяв. Це те, що нове з'явилося. Я б не сказав, що якихось тем ми взагалі не говоримо. Ми інтерпретуємо їх по-іншому, тому що багато речей змінилося в нас. Ми ж недосконалі, ми були впевнені, що ось ми віримо правильно, а потім трапилися такі обставини, ми розуміємо, що ми в цих моментах дійсно розуміли ці речі неправильно. Тому ми проповідуємо все в інтерпретації з війною. Питання війни завжди було неоднозначним. Якщо, наприклад, ми читаємо історію і бачимо, як воював Давид і інші, Гідеон, наприклад, то вони зважали на те, що не всі готові до цього. Є люди, які малодушні і серед віруючих, і серед невіруючих. Є люди, які, наприклад, ніколи не брали зброї, а абсолютно вони сьогодні вже літні люди. Звісно, що вони вже не навчаться цього. Є люди, які є покликані воїни. Тому ці речі потрібно розуміти, що не всі зможуть воювати, і не всі готові, ми це розуміємо.
Ось. Була така позиція, що всі віруючі мають бути пацифістами. Вона домінувала до війни. Ось тепер ми зрозуміли, що це не зовсім правильна позиція. Якщо ми так думаємо, то ми мусимо сказати тоді, що люди, які приходять до віри, не можуть знаходитись при владі. Але це неправильно. Ми бачимо, що перший увірувавший з поган це був сотник. Тобто це була військова людина, і вона залишилася при своїх обов'язках. Тому в даний момент часу ми виконуємо наші державні обов'язки, які Бог на нас поклав. Є наші брати і сестри, служителі і пастори, які захищають Україну зі зброєю в руках зараз. Це їхнє покликання. Ми їм допомагаємо, а ті, хто ще поки не там. Якщо людина отримає цей поклик, якщо її призивають в армію, вона має виконувати свій обов'язок як громадянин суспільства, в якому вона живе. Війна не робить з нас інших. Війна проявляє нас як справжніх. Вона виявляє наші справжні цінності, наші справжні можливості, нашу справжню мету, наше бажання. Тому людина, в якої є цінності любити Бога всім серцем і душею, і ближньою, як самого себе, вона залишиться стабільною, незважаючи на те, чи буде 9 місяців війна, чи буде рік. Вона завжди буде любити Бога і ближнього, і служити Богу і ближнім тим даром, який він є. Звісно, що ми всі можемо втомлюватися, це правда. Ось ми відчуваємо певну втому, це випробування, не всі справляються з випробуваннями. Бог відкриває друге дихання у багатьох моїх братів і сестер. І тому, навіть незважаючи, що ось 9 місяців війни, відкривається нове дихання, нові можливості, нові сили Бог дає продовжувати цю боротьбу далі. Ісус Христос був на нашому місці. Він знаходився в подібних ситуаціях. Він був Богом. Він знаходився в обставинах, коли довкола була неправда, коли чинилося беззаконня. І звісно, що Він реагував на це. Але реакції Ісуса Христа, вони не нівелювали Його божественність. Він не переставав бути святим при цьому, не переставав бути праведним, люблячим. Він докоряв фарисею, звісно, ось владу темряви, іноді своїх учнів. Іноді можна було б так сказати, що в нього був розпач. Роди невірний там і перелюбний, скільки буду з вами, скільки буду вас терпіти. Але жодного разу він не згрішив при цьому. Звісно, що в нас є справедливі почуття гніву і тому подібного, але потрібно просити Бога мудрості, щоб ми при цьому не згрішили. Ми не переступили ту межу, за якою починається гріх. Людина ненависті, вбивства і тому подібне. Прощення потрібне нам насамперед. Воно нам потрібне, не їм. Прощення потрібно було насамперед Ісусу, щоб Він залишився Богом, справедливим і люблячим. Тому що Він платив ціну. Прощення – це означає, що ти платиш ціну. Те, що зробили росіяни, навіть якщо б вони платили сотні років репарації, вони не заплатять за все. Ну, як ти заплатиш за єдиного сина своєї мами? А з іншого боку, вона мусить жити тоді з гнівом і ненавистю все життя після цього. Тому що вона втратила, і за нього ніхто не заплатить. Тобто прощення потрібне їй, щоб вона залишилась людиною. Щоб вона змогла мати серце, яке може вмістити інших людей. Саме тому неважливо, через який час це буде, через місяць, два чи рік, а ми все рівно маємо до цього прийти, відпустити цей біль, тому що це потрібно нам, а не їм. Їм потрібно покаяння. Коли ми залишали наш будинок, я будував його 16 років і до кінця ще не збудував. А стільки часу я практично власними руками все це робив. І потрібно приймати було рішення за 2 години виїхати, тому що зірвуть мости і ти не поїдеш нікуди. І Бог дав мені таке відкриття. У нас попугай був.
І Бог мені сказав до серця. Я практично нікому цього не говорив. Ти повернешся, навіть попугай буде тут живий. А ми залишали все. У нас були кури, собаки. Ми не могли це забрати з собою. Ми все це лишили. Ось і Бог раптом проявив певні чудеса там. Там залишився один сусід, бізнесмен, багата людина. Він глядів за нашими курми і за попугаєм забрав собі додому його. І все залишилось. Я розумію, що це те, що Бог мені дав, надію. Те, чи стає Бог ближчим, я думаю, що навпаки. Є така приказка українська, як тривога то до Бога. В ці моменти такої кризи люди наближаються до Бога. Він говорить, що моє вухо не стало тяжким, щоб не чути, і рука короткою, щоб допомагати. Просто ваші гріхи мене з вами розділяють. Наблизьтесь ви, тобто ми наближаємося до Бога, він завжди близько. У мене немає до нього питань, до Бога. Я визнаю, що я не завжди його розумію, але це моя проблема. Я прошу, щоб він відкрив мої очі, моє серце і мої вуха до розуміння його слова. Я був на похороні в одного з своїх колишніх друзів, так би мовити. Він загинув в червні. Але перед цим він відійшов від Бога, перед війною. За 4 дні до смерті він свідчив про те, що потрібно молитись, просив молитовної допомоги. І я розумію, що він навернувся до Бога там, на нулі. І Бог забрав його життя. Це дуже боляче. Ось, але іноді інших способів, щоб людина перебувала в вічності з Богом, Бог не знаходить, як підготувати людину до зустрічі з ним на порозі смерті і забрати її. Хлопці, яким сьогодні 18 років з ДНР, ЛНР, які воюють проти нас, коли почалась війна, у 2014 році їм було 9-10 років. З ними можна було тоді працювати. Можна було вкладати їм цінності правильні. І якщо б це можна було зробити, то вони б не були сьогодні такими, як є. І перед тими, хто залишився в Україні, стоїть виклик, які цінності ми закладемо в серця наших дітей, якими ми виховуємо їх. Для Бога важливим буде, які наші будуть серця після всього цього. Що там знайдеться? Ось якщо там буде гнів, непрощення, жорстокість, якесь користолюбство або ще щось, це все зіпсує нас як націю і зокрема кожного. В цих обставинах, які Бог дозволяє нам проживати, нам потрібно шукати чистоти в стосунках по вертикалі насамперед з ним. Щоб нас з ним нічого не розділяло. Тому що іноді, наприклад, нас може затьмарити гордість. Я ж не знаю, якою буде перемога. І яким буде закінчення війни. Бог мені цього конкретно не відкрив. Іспанія, наприклад, це країна, яка відкрила Америку, фактично. Найзакритіша для місіонерства країна. Американські місіонери приїжджають, а вони кажуть, що ви можете нам сказати? Ми відкрили Америку. Ви хочете нам щось розказати? Ми горді. Якщо українці стануть гордими людьми, це небезпечно. Якщо українці стануть жорстокими людьми, це також небезпечно. Якщо українці почнуть гнатися за тимчасовими цінностями, які раптом після війни отримають там кредити і тому подібне, і загрузнуть в цьому всьому, це небезпечно. Бог хоче, щоб ми на сердечному рівні стали іншими, щоб ми змінились в результаті цих випробувань. Щоб Бог займав домінуюче положення в нашому житті, в житті нашої нації. Щоб ми були христоцентричними, щоб ми розуміли і говорили про це, завдяки кому все це відбулось. Тому що цих 9 місяців навіть сліпий і глухий зрозуміє, що це тільки Божа милість. Нас зберегла. Україні давали 3-4 дні. І це було логічно.
Але зараз все ж таки ми ще живемо, ось, і ми можемо діяти.